Якісна і доступна медицина для пацієнтів, гідна заробітна плата для лікарів – це те, що передбачає медична реформа в Україні, принаймні такою бачить її уряд. Наразі ж концепція в дії, тривають численні зміни та перетворення, впроваджуються нові правила та умови. Завершили ми всі необхідні перетворення, адже, нагадаю, ми повинні були перетворити наш центр первинної медико-санітарної допомоги із комунального підприємства у некомерційне, комунальне некомерційне підприємство, неприбуткову організацію. Власне, провели і поклали багато зусиль і роботи з тим, щоб завершити ці всі процеси. Так, за словами голови райдержадміністрації, з 1 жовтня поточного року стартувала в районі так звана медицина по-новому. Наразі вже є певні результати та досягнення. Ми розпочали роботу по новим правилам, згідно яких кошти безпосередньо у наш центр первинної медико-санітарної допомоги надходять згідно укладеного договору із Національною службою здоров'я, згідно кількості укладених декларацій. Рахунок підписання декларації у нас відбувся з хороший скачок. Наразі ми підписали 49 тисяч 300 декларацій. Тобто, рахуючи від нашої попередньої зустрічі, це близько 15 тисяч ми підписали декларацій. На рахунок зарплат, так, справді, у нас вже є лікарі-чемпіони, які набрали максимально можливу кількість декларацій, тобто 1800 на сімейного лікаря. Тобто, в тих амбулаторіях, де є лікарі-лідери, підвищення зарплатні не примусило себе чекати. Якщо говорити конкретно, то станом за жовтень 2018 року заробітну плату у підвищеному розмірі отримали у нас головні лікарі населених пунктів Рокосово та Кошалево, які уклали 1800 і більше декларацій з мешканцями своїх сіл. У листопаді місяці, згідно проведеного аналізу, до тих двох населених пунктів ми додали іще два – це Велятино і Нижнє Селище, де так само лікарі вийшли на позначку 1800 декларацій і більше. І, власне, заробітна плата останніх так само суттєво зросте під 20 тисяч гривень у лікарів і в районі 10 тисяч гривень у медперсоналу. Аутсайдерів серед сімейних лікарів теж вистачає. На Хущині навіть зафіксовано звільнення лікаря, який не заключив жодної угоди. Тому наразі керівництво району та очільник центру закликають медиків активізуватися і діяти згідно до закону. Кожен із тих лікарів, от постійно піднімаємо питання і на нарадах, має розуміти, що це їхні кошти, їхні чесно зароблені кошти. Хуст поки в показниках відстає, тому наразі центром проводиться пропаганда медреформи серед міських лікарів, як це було свого часу на селі, до прикладу, пані Оксана. Не один десяток років працює у поліклініці і змін поки не відчуває, хоч договори з пацієнтами активно укладає. На її рахунку їх понад тисячі, але платня, каже, поки не змінилася. Пацієнти до нас звертаються, але ще так, змін таких, бачите, які в нас умови, де працюємо. Є в нас маленькі діти приходять, дуже нам треба ремонт зробити. Ну, будемо надіятися на все краще, що в нас буде. В кількості 16 штук. Вони будуть розподілені найближчим часом, так як ми очікуємо на встановлення програмного забезпечення для роботи на цих комп'ютерах. Також ми отримали кардіографи, також за кошти Світового банку, і глюкометри. Якими будуть відгуки в кінцевому результаті тих, кого це напряму стосується, варто сподіватися, що позитивними. Принаймні, на цьому наголошують як лікарі, так і пацієнти.